Міський голова Сергій Ананко ініціював проведення наради з питань підготовки до осінньо-зимового опалювального періоду. Пов'язано це з тим, що почастішали звернення людей щодо нарахувань субсидій і розрахунків абонентам, які мають статус індивідуального електроопалення. Тож на нараді були присутні профільні заступники міського голови, представники місцевих електромереж, управління житлово-комунального господарства, управління праці та соціального захисту населення і пенсійного фонду. В кого домогосподарства обладнані електроопаленням, треба звернутися до нас в цьому, на початку опалювального сезону, по-новому і з технічною документацією. У кого є статус електроопалення, ми направляємо з усією технічною документацією до вашого товариства «Черкасенергосбут». Для нас достатньо довідки про статус електроопалення, для того, щоб долучити під всі документи на оформлення субсидії, і вже буде розглядатися із статусом електроопалення з умовою, що буде надана фіксована занижена ціна на електроопалення. Якщо нема статуса, люди неофіційно не оформили, то ми тоді направляємо їх до управління соцзахисту, акт обстеження. Якщо немає статусу електроопалення, то пенсійний фонд направляє людей, наші спеціалісти, вони виходять і обстежують домоволодіння або місце проживання і встановлюють, чи там є електричні прибори, які опалюють дане приміщення. Раніше, десь рік назад, коли був попередній опалюваний період, тоді требували акт обстеження внутрішньобудинкових мереж і зовнішньобудинкових мереж. На сьогоднішній день це спрощено, цих актів не потрібно. Примітно, що субсидію на оплату за електроопалення можуть отримати власники помешкань, що мають підтверджений статус індивідуального електроопалення. Але ми получаємо інформацію через програму Data Hub, тобто РЕМ, він статус визначає. Вони заносять ці дані в Data Hub, ми оттуда беремо інформацію і кажемо, от у нас на сьогодні цього чоловіка є, цього немає, і ми бачимо, що там є, що немає. На сьогоднішній день, дійсно, можливо, воно все не врегульовано, але проводиться робота спільно із Собленерго і на цьому рівні для того, щоб встановити всіх людей, які мають право на цю пільгу. То ця робота проводиться. Але отаким чином буде, ви нам інформацію, ми вам відповідь на вашу інформацію і надаєте пільгу. Дійсно, є ті, кому потрібно підтверждати. А для підтвердження є перелік документів, які треба надати. Там технічний паспорт, в якому зазначено вид опалення, що там дуже чітко буде, що там електричне опалення, акт обстеження цього помешкання, коли воно вводилося, якщо його цього документа немає, то його треба по-новому вводити. Якщо відсутній проєкт робочого облаштування електроопалювальними установками, то відповідно його треба звертатися до проєктної організації і поновляти, надавати, тоді тільки людина зможе отримати статус електроопалення. В іншому випадку, без підтверджених документів, цього не буде надано. Він в Data Hub в список не попаде. Людина думає, що в неї є проєкт на руці, на руках. То вже все. А це не все. А багато по смілі зроблено проєктів, людина оплатила, я кажу, я все оплатила, в мене ось проєкт є. Але це ще не все для того, щоб РЕМ дав їм статус. Статус електроопалення зазначають в паспорті точки розподілу. Його можна отримати, звернувшись і надати відповідні документи у відокремлений структурний підрозділ «Смілянські електричні мережі». Якщо людина приходить до нас, ми ж не можемо не вислухати. Ну, звичайно. І каже, ось дивіться, в мене є паспорт точки розподілу, де вказано статус електроопалення. Ми дивимося. Ага. Паспорт точки розподілу, вона пише заяву, ми беремо цю заяву, уже ми зараз зміни не вносимо. Але ми беремо цю заяву, ми бачимо, що там дійсно є паспорт точки розподілу, все інше. Тому вона буде внесена в базу даних, якщо в неї документи відповідають. Якщо вона прийшла з паспортом точки розподілу і в неї вдома просто опалюється будинок панелями, і там не написано в паспорті, що електроопалення, ми їй говоримо людині, що вам треба звернутися в РЕМ, там технічні умови, проєкт зробити, введення в експлуатацію, акт обстеження, і РЕМ дасть статус електроопалення. Тоді в паспорті точки розподілу появиться напис.